Votul de ce un cazar în calarea mai multe pe un cazar închis. Mersi, Лисицький Дмитро, і за перше місце
Алії, встаніть! Амі, встаніть, будь ласка! Прибудь для нагородження! Чекаємо на переможців і призерів, чекаємо на ваші медалі та дипломи, чекаємо на вас. Підходьте, будь ласка, до сітки Дмитро та Алії, встаніть! Спасибо.
І цього двоє. Перемогу отримав Валіо Мріяк, Катя, Червоний.